Зупинити тарифний геноцид. У Львові пропонують революційне рішення проблеми зі зростанням ціни на газ. Чи піде на зустріч чинна влада та коли українці почнуть платити за газ менше? Ми платимо космічні гроші за транспортування газу. Вони вже додумались до того, що навіть якщо якась бабця старенька в селі не має грошей, до неї підведений газ, і вона відмовляється від газу і топить дровами, то їй все рівно нарахують за те, що вона не користувалася. Розумієте, до такого абсурду дійшло? От просто перетнули цю лінію. До роковин наймасовіших розстрілів активістів під час Революції Гідності згадаємо тих, хто стояв біля витоків протесту. Чи не марна була втрата та чому усіх винних і досі не покарали? Усе найважливіше у четвер, 18 лютого, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.